За роки свого правління президент Росії Володимир Путін навчився приховувати свої емоції. Однак після невдалого бліцкригу та численних поразок Другої армії світу кремлівському фюреру схоже дедалі важче маскувати розгубленість гнів та розпач. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Спецоперація. Із цього слова Путін почав повномасштабну війну в Україні. Лютнева промова лідера окупантів рясніла пропагандистськими кліше. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. 24 февраля він був уверен в себе, він излучав цю уверенность в себе. Він був убежден в своїх утвердженнях, був убежден в своїх висказуваннях. Тобто він знав, що він говорить, і вірив в те, що говорить. Контрольовані жести, розставлені акценти та холодний погляд. У російського диктатора сумнівів у своїх силах не було. Ми готові к любому розвитку. Всі необхідні в цій зв'язі рішення прийняті. Где-то даже были легкие проявления ехидства, такого сарказма на уровне услышания. Для нас это ерунда, это плевое дело, мы сейчас вот раз и все это решим. То есть мы вот, тем самым он демонстрировал свою силу и превосходство. Та схоже, спецоперация пішла не за планом. Указ о частичной мобилизации подписан. Вересневе звернення кремлівського диктатора не на жарт сполошило росіян, бо ж за указом Путіна ряди рашистів, які вже 211 днів беруть Київ за три доби, поповнять 300 тисяч мобілізованих. В судьбі нашого народу останавливати тих, хто рветься к мировому господству. Донедавна впевнений та категоричний Путін тепер ніби виправдовувався. Тут він в перемогу вже не вірить, і в світле майбутнє теж не вірить. На четвертій хвилині своєї промови російський диктатор робить невелику вимушену паузу. Головні цілі – освобождення всієї території Донбасу – були і залишаються незмінними. Луганська Народна Республіка. Цей момент в нього неймовірно пересихає горло. Це каже про те, що це для нього найболючіша точка взагалі. Фахівці з мови тіла досконало вивчили звернення Путіна. Фізіогноміст Олександр Іванов певний, особливу емоцію у вождя викликають перемовини. Коли йде мова про ці перемовини, він просто губить контроль над собою. Сіпається все тіло і дуже хаотично. Тобто він дуже-дуже велику ставку робив на ці перемовини, і вони не відбуваються. Ну, очевидно, що мирне рішення не устраивало Запад. Поэтому після достижения определенных компромиссов Києву було фактично дано прямое указание сорвать все договоренности. Видите, как играет вот эта мышца, и носик сжимается. Про що це говорить? Это злость. Это злость и лють просто, он взбешен. Бо ж визволителям в Україні були не раді. Десятки загиблих генералів, ганебна втеча орків з півночі України та вдалий контрнаступ ЗСУ на Харківщині вдарили по авторитету очільника Кремля. З оптимістично настроєного, скажімо так, уверенного в себе, він помінявся до песиміста, неуверенного в себе. Воїнські підрозділення Республіки Донбаса діють планомірно, грамотно, використовують техніку. В нього сіпається права рука, що каже про те, що фактично він не контролює ситуацію. Примусова мобілізація тільки загострить процес невдоволення російською владою, переконаний військовий експерт Сергій Кузан. В російському суспільстві парадокс, є підтримка війни, вони хочуть перемогти Україну і українців, але от саме бути долученими, брати участь безпосередньо і безпосередньо бути там навіть чимось жертвувати за рахунок цієї війни, вони не готові. А ще відразу після нашумілої промови Путіна всі авіаційні квитки, які були доступні у безвізові країни, вони були розкуплені, тобто потенційні жертви мобілізації почали бігти в країни. Незважаючи на крах утопічних імперських планів і колосальні втрати у війні, Путін вперто веде Росію і себе особисто до неминучої загибелі. Він і психопат, він і невротик, і істерик, і іноді і шизофренік буває. Тобто, якщо річ, наприклад, йде, він зараз озвучив о перспективі там, применення ядерного оружия, він потенціально готов його применять.
Та, на щастя, схоже, не всі у Кремлі самогубці. Дворцовий переворот чи громадянська війна у Росії – більш реальні сценарії перемоги світу над рашизмом. А поки ерефія стрімко впадає у прірву, Україна стоїть та вистоїть. Карина Вакарєва, Сергій Килимник, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».